Шановний Степан Тимофійович, у нас не може бути жодного дня зволікання. Я так уявляю, що, скоріш за все, що до 8-9 травня безпосередньо шанси на пряме військове вторгнення є, але вони не надто високі, тому що Росія буде вичікувати, в тому числі буде вичікувати щодо остаточного рішення по санкціям, які повинно бути в червні місяці. Але ця загроза надто висока сьогодні залишається. Тому абсолютно правильно ви зазначили про те, що треба боротися з диверсійною роботою. І тому є два прохання до вас. Перше – це будівництво фортифікаційних споруд. І це завдання обласним адміністраціям, яке президент і уряд дали вже практично 2 місяці тому. І тут ми вимагаємо конкретних результатів. Я мав розмову з секретарем Ради національної безпеки і оборони з цього питання. Позавчора пішло закрите доручення, і я вимагаю виконання цього доручення. І друге – це оновлення техніки, ремонт техніки, придбання нової техніки і озброєння. Жодного дня зволікань. Ми повинні бути готові до всіх сценаріїв розвитку.